Вночі 6 серпня під час ліквідації наслідків ворожої атаки загинув житель Старокостянтинівської громади Сергій Лисюк. Без батька залишились двоє маленьких дітей, повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, внаслідок вибуху травми також отримав водій вантажівки, який перебував на території елеватора. Зараз він у лікарні, його стан задовільний. Займання складу ліквідували на площі майже 1500 квадратних метрів 16 рятувальників, повідомили в головному управлінні ДСНС. Вибуховою хвилею 5 серпня ввечері вибило вікна в одному з торгових центрів у середмісті Старокостянтинова, розповідає продавчиня Леся Сопронюк. Наше нічого на третьому етажі, якби дуже пошкодження є. Дуже було страшно, дуже сильно в нас тут гупало. Дивишся, і всі тікають десь, всі біжать. Сама сиділа в підвалі. Дуже багато людей в підвалі, і всі переживають. Всі за паніка, бо не вперше на наше місто ця атака. Місцева жителька Лариса Лошак розповідає про пережити вночі. Це ночі, це останній раз, коли ракети геть так прямо над нами летіли, страшно, прям гулою такий взрив, прям тако всі люди в убіжищі закривали його з головами. Напевно, більше, що люди стане, вірно, було всіх разом, всіх, дуже багато було. Коли вийшли, звісно, страшно, дивишся, що вибите це стекло і вибите, нібито так. Виходиш і думаєш, тебе хата стоїть чи не стоїть, чи ти вернешся, чи ти не вернешся. Біля універмагу підлога у склі, поруч зупинка з людьми. Згадують ніч. Дуже страшно було. Бомбили, повилітало все. Люди, діти страдають, плачуть. В погребах, де ж ми можемо ховатися, де погреби біля дому, там і ховалися. І шифер позривало, і вікна повибивало, стекло. Постраждали. Плівкою поки. А що будемо робити? А де стекло взяти? Якось будемо спасатись. Вода на Хмельницьку, вулиця, будинок номер 18. От там проживаємо. У нас в трьох квартирах. Коротше, в одній квартирі ніхто не живе, там вікна закриті повністю. Повилітали стекла, і балкон був зачинений, з балкону вилетіло, все повилітало. Нам то сказали, то ми вікна відкриваємо. Я з внуками, з правнуками сижу. Сиділи в погребі. Троє правнуків, одної 13, другий 11, а меншенькому 2,5. І прийшлося сидіти. Сволочі мені. Дачний будинок родини Шваляків вдруге пошкоджений вибуховою хвилею після ракетних обстрілів. Тут вибиті вікна, пошкоджений дах. Господарі кажуть, за 200 метрів від будинку утворилась двометрова вирва. За словами Володимира Швалюка, цей дачний будинок – їхнього сина, який зараз на передовій, розповідає про пошкодження будівлі. Та й воно так луною і осколками повирвало все. Тільки тут, там ще далі є. Криша, да, вікна, верить, що така сіля, на веранду полопали, теж цьопицобійка. Другий раз це вже там, вон того яма, коло того будинку, той раз впала ракета, то ту сторону побило, а балконне і там вікно. А цей раз ось якраз напроти, і той вже все ця сторона. Той раз так само кришу все побило, і цей раз ще більше. А що, за що робити його? Я навіть не знаю, за що його робити. Нікого грошей нема, син воює, десь на передовій. За 200 метрів від дачного будинка сина – будинок, в якому мешкає подружжя Швалюків. Він теж постраждав від вибухової хвилі, каже Надія Швалюк. А це тут в нас в хаті вже побило, то потолки попадали, там повно глини, бо це ж аж до дранки це все облетіло. Той раз так само тут було. Ми поприбивали цього, вже цвашками прибили все, а цей раз вже ще гірше. Ремонтувати не ремонтуємо, бо не знаємо, що чекати. Багатодітна мати Мар'яна Федорук розповідає, що у їхній оселі вдруге за півтора місяці вибило скло у вікнах під час ворожих атак. Потужні вибухи були, діти сильно полякалися. Всі в підвалі були, бо дуже сильно тут, а сильно гупило. Ну от тут тріщини пішли, поприбирали, поки видно було. А тут чоловік забив пленкою, а завтра будемо вже думати, насчет вікна будемо вставляти вікно. За словами Мар'яни Федорук та її сусідів, вони планують звертатись до мера Старокостянтинова Миколи Мельничука, щоб посприяв їм у відновленні їхніх пошкоджених осель. Як розповів Сергій Тюрін, зранку у місті працюють комісії щодо встановлення збитків. Наталія Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.